що, знов сопельки? Так, сопельки. Біленькі, зелененькі, різнокольорові. Добре було на морі. У мене від моря сопельки втікають. У таких випадках ми маємо пшик. Пшик? Пшик – частинка моря в нашій хаті. Пшик містить морську воду з шведського фьорду. Готовий до моря? Готовий! Пшик виганяє сопельки та очищує слизову носа від бактерій та вірусів. Пшик до носика, сопельки з носика! Пшик, пшик!